Популяризують ткацтво, як забути українське ремесло. Людмила Лисенко та її донька Ярослава Балацька створили у Вінниці ткацький простір після початку Великої війни. Його назва – Коло. Тут можна навчатися ткацтву від нескладних закладинки та браслета до старовинної кройки або поясу зі складним візерунком. А ще познайомитися з ткацтвом у форматі екскурсії. Коло – це також сімейний простір. Для дітей тут облаштували ігровий куточок. З нами на зв'язку Людмила Лисенко. Вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чому вирішили створити такий ткацький простір? Ну, власне кажучи, саме слово «простір» говорить про те, що ми вирішили винести до людей те, чим ми, власне, захоплювались давно, те, що було складено десь вдома в якихось коробочках, в якихось там місцинках, чекало кращого часу, але насправді дочекалося війни, і ми вирішили, що якщо не зараз, то, можливо, такої нагоди вже може і не бути. Тому вирішили почати щось робити вже прямо зараз. Ну і заодно відтворювати, скажімо так, українські традиції, що зараз є надзвичайно актуальним. Так, дійсно, звертаючись до наших традицій, ми якраз і беремо звідти ту силу і те, можливо, якесь заспокоєння, якусь підтримку, яка від предків нам, українцям, ну зараз і потрібна, і є можливість долучитися. Ви організовуєте майстер-класи та навчаєте ткацькому ремеслу. Скажіть, хто може навчатися у вас ткати та прясти, і чи є вікові обмеження? Власне, екскурсію ми можемо провести для будь-якого віку, а для ткацтва обмеження, ну, можливо, там найменші діти, які у нас саме вже ткали поряд з батьками, це 5-літні. Але їм все одно потрібна допомога мами або тата в якихось процесах. А уже 8 і старші – це активні і самостійні учасники процесу. Але разом з тим така йде взаємодія. Якщо, наприклад, брати дітей дошкільного віку, то ніби взаємодія, робота із батьками, і з дітьми. Ну, позаяк у нас сімейний простір, то ми і всі наші активності пропонуємо в першу чергу для сімей або для таких організацій, які з сім'ями працюють. Тому що це об'єднує, так як ми бачимо і на своєму прикладі, і пропонуємо і іншим відчути це на собі. Розкажіть про ваш екологічний підхід до споживання. Екологічний підхід нам притаманний, і це також від наших предків, і є такі сімейні перекази, сімейні, які у нас в сім'ї передаються, про те, що от моя прабабуся, от в неї навіть було таке вуличне прізвисько, вона була, її так називали, тітка Наталка, латошниця, тому що вона ставила латочки на одяг для того, щоб підтримувати його довше в робочому стані. І таким чином ми допомагаємо дітям тому, щоб поглянути на якісь процеси з точки зору екології, тобто, щоб не використовувати, не обов'язково купувати, так, якщо ти щось хочеш пошити, спрясти, наприклад, зіткати, ти можеш подивитися з іншої точки зору, що ти можеш використати з того, що в тебе є. І таким чином ми, по-перше, відкриваємо для них таку еколанцюжок, який може бути ними застосований і в їхньому житті. І таким чином ми робимо досить такі оригінальні вироби, тому що дійсно не повторюється ні кольорова гама, ні вибір матеріалів, завдяки якраз тому, що ми використовуємо речі, які вже існують. Також хочемо запитати, яким чином ви підтримуєте Збройні Сили України? Зараз це дійсно важливий напрямок, мені здається, для кожного українця. В першу чергу ми проводимо майстер-класи, безкоштовні майстер-класи в партнерстві з ГО «Вільносвіта», і в них є такий проект «Вінок», який саме і проводить не тільки наші, безліч майстер-класів, саме для сімей, які віддали найдорожче, що в них було для України, віддали якусь рідну людину, щоб вона захищала нас. І тому це наша подяка, це наша така, ну, те, що ми можемо для них зробити. Це ми робимо для цих сімей таку підтримку. Ну і в нас є наш волонтер, який постійно ми приймаємо участь, ми донатимо йому, щоб для закупівлі на фронт автівок. Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам за зустріч. Людмила Лисенко, майстриня, була з нами на зв'язку.